Російські війська з корабля Чорноморського флоту випустили 8 крилатих ракет типу «Калібр». Над Миколаївщиною силами протиповітряної оборони збили 6. Окружна прокуратура розслідує законність вирубки ялин біля будівлі міської ради. Подробиці у випуску. Миколаївський хлібзавод не припиняв працювати від початку повномасштабної війни. В ніч проти 16 лютого російські війська з корабля Чорноморського флоту випустили 8 крилатих ракет типу «Калібр». Над Миколаївщиною силами протиповітряної оборони збили 6 ракет. Про це в ефірі загальнонаціонального марафону «Єдині новини» розповіла керівниця обласного координаційного прес-центру Сил оборони України Наталія Гуменюк. Той ракетоносій, який перебував на службі, ми його спостерігали, знали, що він споряджений 8 ракетами типу «Калібр», випустив весь свій заряд, але протиповітряна оборона південного напрямку спрацювала на відмінно, збиті всі 8 ракет типу «Калібр», 6 над Миколаївщиною, 2 над Херсонщиною. За даними Миколаївської обласної військової адміністрації, в день 15 лютого та вночі 16 лютого на території Миколаївської області влучань російських боєприпасів не зафіксовано. За словами директора житлово-комунального господарства Дмитра Бездольного, дерева були в аварійному стані та могли нести загрозу для життя миколаївців. Враховуючи будівельні всі норми, такі дерева повинні рости не ближче 5 метрів. Кожен з нас бачив, що там не було навіть і 4. Настільки близько вони росли. Така рядна алейна посадка, вона має вікову межу десь близько 60 років. Згідно інвентаризації, яка відбувалася, здається мені, в 2000 році, їм на зараз 65. Тобто цілий ряд підстав були для того, щоб виконати ці роботи протиаварійні. В прямому ефірі 27 січня міський голова Олександр Сінкевич сказав, коріння ялин руйнували фундамент будівлі міської ради. Ялинки були старі. Вони, звичайне слово, таке багатолітні. Це красиве слово, але, по суті, воно не змінює, що вони вже були, вже виросли під розмір будівлі нашої протиперехової. Щоб ви розуміли, що через, здається, 2 роки тому, через негоду, 3 з них впали, ми їх прив'язали проволокою до такої тросовими металевими до будівлі міськради. Нормальному дерева було потрібно вже звідти давно прибрати, ще коли вони досягли 2-го поверху. Але вчасно цього не зробили. Ми вже намагалися знайти технологію, з якими викопати, але сказали, що цього неможливо. Державні інспектори екологічної інспекції Південно-Західного округу зафіксували знищення багаторічних ялин та склали акт. Результатами актів Державна екологічна інспекція зробила зауваження, що дані ялинки спилені підлягають і вони знаходяться в доброму стані. Але всупереч нашим зауваженням ялинки були спилені. У нас є акт, в якому сказано, що акт від 13 грудня. І в акті зазначили, що дерева породи ялина, 2 одиниці, перебувають у незадовільному стані під нахилом аварійні та підлягають видаленню. Але якщо ми побачимо на фото, аварійний стан – це більше 45 градусів, але вони не знаходяться під градусом 45. За словами екологині Інни Тимченко, теоретично коренева система ялин може бути достатньо потужною для руйнації будівлі. Теоретично, дійсно, такі великі ялинки, їх коренева система може бути достатньо потужною. І теоретично, якщо в фундаменті є тріщини, корені можуть туди проникати. Або якщо дуже довго зберігається посушливий період, поглинати вологу з ґрунту, і ґрунт осідає. Але це не так часто відбувається, достатньо рідко. І зазвичай цьому відповідають певні якісь ознаки характерні. Зокрема, тріщини чи зовнішні ознаки, чи можна провести обстеження кореневої системи, щоб це визначити. Після звернення екоінспекції прокурори відкрили кримінальне провадження за фактом самоуправства. В даний час вивчається це питання з приводу там законності надання і та інше. Казати про службовий злочин на даний час не представляється можливим, тому і не внесено, тому що збитки по екоінспекції нарахувала 84 тисячі гривень. Для того, щоб за службовий злочин внести кримінальне правопорушення, сума збитків повинна складати від 134 тисяч і вище. Якщо буде встановлено, що сума збитків все ж таки більше,
тоді буде вирішено питання щодо внесення відповідного додаткового кримінального провадження. Вказані факти будуть перевірятися в рамках 356 статті Кримінального кодексу саме за самовпрацтво. Нагадаємо, у Миколаєві в січні 2022 року комунальники зрізали 10 блакитних ялин, що були посаджені біля фасаду будівлі міськради. Цього ж місяця державні інспектори прибули до будівлі мерії та зафіксували знищення дерев. Збитки, завдані довкіллю, становлять 84 тисячі гривень, сказала перша заступниця Держінспекції Південно-Західного округу Яна Майборода. Ніна Булах, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. Так, це було 13 березня, коли російська авіація бомбила наше селище. І кидали сюди, он, воронка там є, 500-ки бомби. Всі сусіди з нашої вулиці в той час, передчуття, мабуть, якесь було, всі були в підвалах. Лише дякувати Богу, лишились живі, але без будинків. Тут авіаційна бомба упала. Ну, наш будинок вцілів із-за того, що ми його, ну, як, коли відбудовували, укріпляли, робили армопояс, то він вцілів. А ці будинки розсипали, ще й згоріли сусіди. Да, потім чоловік з сином мене в підвал, в п'ятиетажку завели, а самі пішли витягувати, спасати сусідів з підвалів. Витягли всіх, слава Богу, тут сусіді вали зборю, теж витягували. Страшно. Почуваєшся взагалі як-то безсилим перед усім. І коли це все на твоїх глазах, це все відбувається, то це взагалі жах. Ми також з сином були в підвалі, і це в одну секунду все розлетілося. Я взагалі 3 дні не бачила свого будинку. Я в істерики всю вилітала і кричала, треба спасати людей, бо бачила, що отут і напроти. Це службовий автомобіль чоловіка. Тут була наша одна автівка в гаражі, і синова автівка в гаражі. Все пострадало, все розбите, все від вибуху, взривної волни. Все розбите осталось. Тут відбудови, треба все з нуля, всі балки перебиті. А це все коштує гроші. Надіємося, що держава нам чимось допоможе. У нас завжди тренажер. Це другий поверх нашого будинку. Ну, тут як гостьова була на другому поверсі, тут кімната старшого сина була. Немає нічого. Немає, так. Вода тече, ось все тече. А як тут жити, як вода на голову капає? Вже на першому поверсі все вода л'ється. Вода стоїть на полу скрізь. Ваша дружина може її записувала? Супруга, ну скільки раз? Ну скільки? Церковні. Ми всю війну були в Миколаївській області. Люди пускали нас жити, де можна було. Жили і за Варварівкою в людей, в будинку, слава Богу, все добре було. Потім жили в Балабановці, скрізь жили, куди люди пускали. Виробництво не зупинялось навіть на годину. Директорка Миколаївського хлібозаводу Альона Ракова та інші працівники підприємства розповіли кореспондентам Суспільного про роботу заводу сьогодні та увесь період повномасштабної війни. Тесто хорошо вимішується і взбивається. Хліб становиться пушистий і якісний. Щодня хлібозавод здатен виробляти до 100 тонн або 180 тисяч одиниць хлібобулочних виробів, говорить директорка підприємства. Це максимум. У січні 2022 року виробляли 60-70 тисяч одиниць на добу. Під час повномасштабної війни іноді цей показник знижувався до 20 тисяч. Сьогодні, завдяки фінансуванню від світової продовольчої програми ООН WFP, підприємство має щомісячні гарантовані обсяги виробництва.
Якщо взяти грудень місяць, ми забезпечували як Херсон, так і Миколаївську область, то у нас був контракт на 430 тонн або 900, ну там майже 900 тисяч одиниць. На січень місяць цей об'єм зменшився до 180 тисяч або 360 тисяч одиниць. Печі на заводі газові, але вся автоматика залежить від електроенергії. Нині підприємство як об'єкт критичної інфраструктури за графіком не від'єднують від мережі. Але минулого року траплялись аварійні вимкнення. Директорка каже, що друзі заводу та обласна військова адміністрація надавали генератори для підтримання виробничих процесів. А у січні 2023 року за підтримки Мінагрополітики і ще однієї структури ООН – Продовольчої та сільськогосподарської організації ФАО – завод отримав потужний стаціонарний генератор на 360 кВт. Особливою проблемою для підприємства стало зникнення питної води з міської водомережі у квітні 2022 року внаслідок руйнування російськими військовими водогону з Дніпра. Альона Ракова дякує тим, хто допомагав цю проблему вирішити. Спільно із Миколаївським водоканалом саме Борис Дуденко нам організував почасово, там нам доставляли воду. Потім буквально там на протязі тижня підключився для вирішення нашої проблеми депутат міської ради Раміля Габеков, який і бо людям воду привозив в ємкостях, а потім і саме домовився із колегами нашими, друзями вже на сьогоднішній день із Одеської області, з Кулєвче, фермерське господарство, яке надали нам свої два автомобіля і доставляли нам воду більше місяця. Потім на підприємстві облаштували власну свердловину. Допомогла міська влада. Кількість працівників після початку масованої російської агресії скоротилася у 2,5 рази. Але, говорить керівниця, для виконання нинішніх завдань людей вистачає. З урахуванням того, що зменшилась кількість постійних споживачів продукції заводу. Із 500 чоловік у нас скоротилося до 200 чоловік працюючих. Але ну і об'єми, я скажу так вам, що і об'єми значно зменшилися, тому що ми ж поставляли хліб як в Миколаїв, Миколаївську область, так Херсон і Херсонська область. Тому ми пам'ятаємо з вами, що вмить від нас відрізано було як Херсон, так і Херсонську область, що і сьогодні ще відбувається. І також сьогодні є дуже багато зруйнованих сіл, в які ми доставляли хліб. На підприємстві працюють 52 жителі Миколаївщини зі статусом внутрішньопереміщена особа. 13 з них внаслідок бойових дій втратили житло, говорить Альона Ракова. Їм завод надав допомогу по 10 тисяч гривень, а також залучають благодійні організації, що підтримують постраждалих від війни. Світлана Добрицька працює на заводі 2,5 роки. 24 березня 2022 року, коли вже не могли залишатися під обстрілами, її родина виїхала з селища Первомайське до Миколаєва. Знімаємо квартиру, бо повернутися додому вже не можемо. Поки що транспорту немає, нема чим добиратися на роботу. І трохи ще там не все, вікна треба вставляти. Шифер трохи треба полагодити. З осені 2022 року, говорить Альона Ракова, завод бере участь у проєкті із забезпечення безкоштовним хлібом жителів деокупованих громад Миколаївщини. Працюють спільно з Державною продовольчо-зерновою корпорацією України, приватними підприємствами, меценатами та обласною військовою адміністрацією. Цей проєкт теж дає гарантовані обсяги виробництва та зберігає робочі місця. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.